Міст був зруйнований в прошлому році нападниками при їхньому відході. Вони зруйнували міст, щоб затруднити переправу нашим військам. Ми попали перші під зону бойових дій. Рядом з нашими селами колони йшли на місто Миколаїв, а потім вони тікали цією самою дорогою. Ми їх бачили, вони ходили, їздили по селу, там як розвідка в них була. Кожний день обстріл, кожен день були в нас прильоти різного ступеня. Так вийшло, що війна зруйнувала нам, а хлопці нас за 2 місяці відновили наше життя. Безмежна подяка за те, що такий короткий срок і такими зусиллями, і швидко, і красиво, ви бачите, прямо ювелірно зроблено. Для нас цей міст життя. Велика дякую хлопцям, які зробили величезну справу для нас, для громади і для народу України. Будуть мости, буде життя, і ми зможемо вільно просуватись нашою вільною країною. Ми будемо продовжувати життя в такому ритмі, якому у нас було. Ми їм сильно вдячні. І тим, що нас захищають, і тим, що нам надали можливість для життя, це взагалі двічі, тричі, як можна по-другому сказати, велика вдячність. Все, що робиться, це робиться на перемогу, для перемоги і для того, щоб тут було мирне життя. Маю надію, що цей міст допоможе нам швидше відбудувати і забути ці лиха війни. Громада, підняли руки, похлопали, подякували всім. Дякую.